Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду висаджувати кали. Ось такі мої кали вже. Можливо, я б іще не поспішала їх висаджувати, але коли я розвернула свої серветки, і тут я побачила ось такі вони всі пророщені. Вони у мене зберігалися в цих серветках у коробочці в погребі. Я чула, що їх потрібно їм робити охолодження достатнє, тому восени я їх винесла в погреб, там температура, ну, мабуть, до плюс 5, мабуть, до 10, можливо, і не піднімається. Але вони все одно ось так проросли. Тобто вони в мене в приміщенні з тиждень, мабуть, днів 7, на минулі вихідні я їх заносила, я не розвертала, а це розвернула серветочки, і ось маємо такі паростки. Ось, дивіться, навіть маленьких, скільки тут, ось вони пробуджуються. В цьому році я буду саджати їх тільки в горщики, не буду їх висаджувати на вулицю. Минулому році я пророщувала в горщиках і висадила на вулицю, але вони дуже крихкі, бігає собачка, бігає кицька. Десь їх зачепили, зламали, і дуже мені шкода. Тобто в цьому році я їх буду ростити у горщиках. Для своїх кал я приготувала досить такі великі горщики, щоб їм було там просторо. Тобто я не збираюсь їх пересаджувати на вулицю, а хочу, щоб вони тут в мене росли та квітли. Також я приготувала для них субстрат. Це універсальний ґрунт. І змішала його десь на половину з універсальним субстратом з біогумусом, який я показувала в минулих відео, тому що для кал потрібні поживні речовини. І трошки додавала ще ґрунт, просто взяла з городу, він такий у мене піщаний. Ну, ось такий ґрунт в мене вийшовся. І ось такі горошки ви бачите. Це добриво, осмокот, воно дуже довго тривало її дії, універсальний, ну 20-25, можливо, я так приблизно штучок сипала навкруги. Я думаю, що калам це сподобається. В мене 4 сорта, я розділила на 5 горщиків, ось цей горщик посадила дві маленькі дітки різні, щоб їм було простору, тому що вони нарощують гарну кореневу систему і до того ж повинні наростити діток. Ну, побачимо, як воно буде. Зараз я буду присипати зверху ґрунтом. Ось перший мій горщик. В різних відео по-різному я бачу, присипають більше, менше, але мені здається, я небагато все ж присипала, тому що не хочеться зовсім і закопувати ці паростки. Отак, трошки я присиплю, полю. О, цей великий горщик. Ну, і коли полю, можливо, трошки добавлю ґрунту, побачу. Це обережно, щоб не зламати ці паростки. Корінчики на цих бульбочках наростають зверху, тому, звичайно, і потрібно їм тут ґрунт. Але також вони дуже бояться перезволоження. Ґрунт повинен бути вологий, але не мокрий. Тому я буду поливати потрошки, щоб весь ґрунт промок поступово. Не буду зараз заливати. До того ж, можливо, потрібно, вони в мене такі бульбочки досить сухі, можливо, потрібно було їх трошки намочити на якийсь час, але просто мене не вистачає часу. Сьогодні трошки є час, я думаю, я їх зразу посажу в ґрунт, тому що їх вже потрібно посадити в ґрунт. Ось так я присипала свої кали.
Там, де були великі паросточки, я їх позалишала. Ну, не знаю, чи вірно, але думаю, що їм також уже потрібно світло, і вони будуть уже брати собі і від світла свої поживні речовини. Зараз я їх полю. Не сильно ось так. Я вже звикла все поливати з такої мірної грушки. Тут, звичайно, можна більше води, але так поступово. Промокне, осяде. Я завтра ще полю, щоб воно гарно пропиталося до... Ну, щоб промок ґрунт аж донизу. Але я буду проливати поступово. Якщо вам цікаві такі відео про посів, про посадку весняних рослин, інших рослин, ну, не тільки хатніх, можливо, і ті, що висаджуються на вулицю, пишіть коментарі. Ставте лайки. Також мені цікаво під цим відео, хто вирощує кали, про свій досвід, тому що вони у мене були тільки в минулому році, я їх придбала. 5 штук, у мене зійшло 4, одна так і не зійшла, тому в мене тільки 4 сорти. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за те, що мене дивитесь. До нових зустрічей, мирного неба! Минув рівно тиждень з моменту посадки моїх кал, і ось я бачу такий результат і вирішила дозняти трошки це відео. Ось так проросли мої кали, вже дуже гарно, і ось видно корінчики, які ростуть. Я мало насипала ґрунту, я розказувала, зараз я трошки попідсипаю. Але цікаво, що за тиждень і так вони пустили корінчики, і так проросли. Хочуть жити, хочуть рости. Ну, ось такий результат. До нових зустрічей, мирного неба!